Альма-матер не одного покоління днями відзначила пристойний ювілей. А це 60-річчя від дня заснування Хуської школи-інтернату та 25-річчя перейменування її у гімназію-інтернат. До слова, пам'ятний цей день не лише для багаточисельної кількості гімназистів, вчорашніх та сьогоднішніх, та потужного колективу навчального закладу, а й для всього міста та його мешканців. Дозвольте щиросердечно вас привітати з надзвичайною серйозною подією, яка відбувається в нашому маленькому місті над Тисою, місто Хуст. Я радий вітати сьогодні і випускників цієї прекрасної школи, адже поруч біля мене стоять видатні люди України, люди, які зробили історію нашої держави, не тільки міста Хуста чи Закарпаття. Це професори, це кандидати, це багато-багато іменних людей, які поруч тут і яких немає. Розпочалися ж святкування із відкриття барельєфу на честь першого директора школи Івана Магули, встановленого на фасаді закладу, що по вулиці Карпатської Січі. Серед натовпу поважні гості, вчителі та випускники. Найперше згадала людину, ім'я якої золотими літерами викарбувалося в історії однієї з перших освітніх установ міста. Біографічні дані Магули Івана Михайловича. Так от, він народився 1923 року в селі Дубове, що на Тячівщині. Закінчив п'ятирічну школу, потім гімназію, потім університет. Ну, звичайно, у буремні роки він теж захищав нашу державу. Його талант проявився, коли він був призначений у 1956 році директором Хуської середньої загальноосвітньої школи-інтернату з виробничим навчанням. Рівно 10 років тому він відійшов у вічність, але живе у пам'яті своїх рідних, у пам'яті сотень випускників, які надзвичайно любили і шанували Івана Михайловича як свого рідного батька. Хочу вам дуже-дуже подякувати за все, за вашу любов, за все, що ви зробили, за прекрасну меморіальну дошку, за пам'ять мого татуся. Щире, велике, душевне спасибі. Почесну місію відкриття пам'ятного барельєфу виконали чинний директор школи Михайло Онофрей, випускник школи Федір Дубровка та донька покійного Івана Магули Наталія Магула. Тож педагогу, новатору, першому директору Хуської гімназії-інтернату, почесному громадянину міста Хуст Івану Магулі відкрито і освячено барельєф, автором якого став відомий у краї скульптор. Працювати було складно. Це, в принципі, не тільки моя заслуга, це заслуга, яка колективна. Це колективний портрет. Хуська гімназія-інтернат має на своєму рахунку чимало досягнень, відзнак та перемог. Одне з її надбань – її учні. Відтак саме посвятою у гімназисти й продовжило святкування ювілею у Хуському районному будинку культури. Урочисто прозвучала і традиційна клятва гімназиста. Ступаючи до Хуської гімназії-інтернату, обіцяю любити рідну Україну. Любити рідну Україну. Далі флешмоб у виконанні найменших учнів гімназії, концерт за участі гімназистів, численні виступи з привітаннями, подяки та подарунки.